На нашу зустріч майстриня зі Старої Синяви одягла власноруч помережену і вишиту різнокольоровими квітами сорочку. Елементи борщівської сорочки, але додавлена вже теж мережка. І вже тут рукав більш сучасний. Лілія розповідає, вишила сорочки і сукні собі та всім своїм рідним. Та шкодує, що на год одягати вишиванки небагато. На день вишиванки вже там чи ходимо на Різдво завжди, на Святу Вечеру, на Великдень церкву ходжу теж в сорочці вишиваю. Лілія Скрипник показує сорочку, яку виготовила в улюблених техніках. Моя улюблена техніка – це вирізування і вишивка білим по білому. Хоча це характерно для Полтавщини, але в нашому регіоні вона теж приживається, особливо мережки. Щоб працювати хоча б 5 годин в день, отак, то отака сорочка виконується за місяць. Лілія каже, володіє різними техніками вишивання. В українській народній вишивці нараховується близько 100 технік. Але ми користуємося приблизно 10 такими більш популярними. Занизування, вирізування, зубцювання, використовують мережки так само. Майстрині замовляють сорочки і сукні. На свято, святкові. Святкові, і хто хоче ось таку, як то кажуть, незвичайну. Не таку, як усіх, як на базарі продають, то замовляють. Зараз вона вишиває жіночу святкову сорочку. Вишита бісером білим в тон тканини, і мережка вишита, вона подібна до шву солов'їні вічка. Ажурна, легка така, і така святкова. Вишиваю я на полотні зразу без малюнка. Ручна вже, мови нема, що це дуже важка праця і унікальна, тому що вкладаєш душу в цю роботу і хочу, вона була, приносила радість людям. Зі слів майстрині, зараз вона перешиває візерунки зі старовинних сорочок та опановує техніку ручного пошиття одягу, як це робили в давнину. Для цього придбала сорочку на домотканому полотні Полтавської області, виконану в техніці лиштви, вирізування і мереження. З того, що тканина тонка, а рукави повністю вишиті і помережені, майстриня робить висновок. Тонший матеріал шилося для свята, матеріал грубший. Ходили жінки наші і в будні дні такі. Якщо весь рукав зашитий, це більш для святкових подій, для щоденного носіння були тільки ось тут уставка. Оце називається уставка, вона вишивається на рукаві. Оцей узор вважалося, що нібито оберігає руки. Хочеться перейняти майстерність наших бабусь, прабабусь і навчитися вручну шити теж. Навчитись іменно крій, щоб не забувати наших предків. Крім одягу, Лілія Скрипник вишиває амулети-обереги з закодованими іменами та символами на щастя і вдачу. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.